Аналогів Тернопільського музею політв'язнів ніколи не бачив, каже гість із Лисичанська Данило. Найбільше хлопця вразили історії про стійкість та відвагу повстанців, які боролись за волю України. Майже все мене вразило, я такого ще не бачив. І ось нам екскурсовод дуже гарно все розповідає і все дуже цікаво. Мене вразило, як вони відбувалися, вони трималися до останнього і захищали свою країну будь-за яких умов. Тернополянка Тетяна уже не вперше бере участь в акції. Її сім'я щороку приймає на свята гостей зі Сходу. Каже, такий досвід дуже цікавий, адже незважаючи на те, що Україна єдина, звичаї і традиції на Заході та Сході дуже різняться. Ми з сім'єю брали участь і в попередніх акціях на Різдво, теж привозили діток зі Сходу. Зокрема, як почули про це, ми навіть не роздумуючи погодилися. У мене тато сам військовий службовець. Ми зробили такий своєрідний обмін. Вони з Лисичанська, він Лисичанськ. Це буде корисно і для нас, і для них. Ми приймаємо традиції від них, вони від нас. Вчимося один від одного. Я багато чого цікавого знала про себе. Єдина держава, так, але різні традиції відрізняються, побут, менталітет України. Долучився до екскурсії і тернопільський волонтер, батько загиблого героя Віктора Гурняка Петро Гурняк. Чоловік переконаний, що такі заходи необхідні, аби молоде покоління зі Сходу України на власні очі побачили, в яких умовах утримувались повстанці, та з перших уст почули історії жертв політичних репресій, адже не вся інформація, яка до них доходила, була правдивою. Діти зі Сходу, вони там замкнуті, в них своє мислення. То на Західній Україні, вони, будучи на цю Тернопільщині, деякі вчителі вже неодноразово раз приїжджали. А тут вони в музеї саме побачать історію України Західної, побачать ці тюрми, які були наші політв'язні сиділи, побачать цю історію Заходу, як відбувалися ці заслання в Словках, в тюрмах. І дітям історії інтересно, бо на Сході їм цього не показують. На згадку про Тернопільщину волонтери із логістичного центру підготували для дітей подарунки. Ще один сюрприз вони отримали від працівників обласного радіо. Впродовж місяця в телерадіокомпанії тривала акція «Добро крокує світом». Радійники збирали книжки для молоді зі Сходу. Частину назбираного подарували гостям із Лисичанська. Люди принесли надзвичайно багато різноманітної літератури, яка буде цікава дітям різного віку. Це десь, якщо я не помиляюся, 5-6 ящиків цікавих книжок українською мовою. І ми вирішили сьогодні теж частинку передати тим, хто сьогодні на екскурсії у цьому музеї. Також хочу сказати, що частина книжок, 50 видань, вже в руках дітей зі Сходу України, які якраз на Львівщині відпочивають у нас тут на свята. У кожній книжці привітання зі святами, добрі побажання та напутні слова від попереднього власника. Соломія Струс, Василь Панчук, Вісті ДТБ. Вони там собі